Підбіг час для інформаційної програми «Южненські новини» у студії Катерина Погребняк. Вітаю! І у першому випуску цього року я та мої колеги розкажемо вам про таке. Перше вето міського голови за 12 років депутати не подолали, а першу сесію 2018 року не відкрили. У Палаці культури «Дружба» пройшла серія новорічних ранків. Маленьких южненців розважали веселі посіпаки. У світ мозаїки южненців запрошують поринути вихованці Южненської дитячої школи мистецтв у арт-кафе. Одразу після свят – у бій! Депутати Южненської міської ради зібралися на засідання сесії у перший робочий день нового року – 2 січня. Перше позачергове засідання не відбулося. Його було призначено у зв'язку з вето, яке Володимир Новацький наклав на рішення корпусу провести оцінку земельної ділянки, а в подальшому дати згоду на оформлення права власності одному із забудовників у другому мікрорайоні. Першу сесію 2018 року не відкрито. Присутніх на засіданні 15 депутатів та міського голови для кворуму було достатньо. Та одразу стало ясно – необхідних 2/3 ради для подолання вето немає. Зате, аби сама сесія відбулася, проголосувало лише 12 чоловік. Проти була більшість фракцій опозиційного блоку. Власне, головними учасниками суперечки стали Володимир Новацький та Олександр Гречкін. Останній озвучив, що вважає засідання незаконним. Про нього, як і решта депутатів, дізнався 26 грудня. Ситуацію називає інтригою. Ми вважаємо, що збирати сесію 2 января – це, по крайній мірі, неетично, що ли. Оскільки тільки пройшов Новий рік, багато людей намагалися поїхати відпочити, багато уїхали. Согласно закону о місцевому самоуправлінні, у мера було 5 днів на підписання вето и 2 недели на созыв сессии. То есть вето, оно не предусматривает отмену решения. Вето предусматривает просьбу мэра рассмотреть депутатов этот вопрос повторно, указав на свои замечания, и потом мы должны преодолеть вето 2/3 голосами. Поскольку мы ни замечаний мэра, ни предложения рассмотреть этот вопрос повторно не получили, мы считали, что незаконное открытие сессии 2 января. То есть она должна была как минимум быть 5-го, 6-го. Мы могли бы этот вопрос обсудить, была возможность. Во-вторых, мы могли бы собрать комиссию, переговорить с депутатами, с остальными, и попробовать набрать 2/3 для преодоления вето, понимаете? А так у нас просто исключили возможность, незаконно исключили возможность общаться, работать. Зауваження міського голови та обґрунтування накладення заборони було викладено у письмовій формі. На засідання їх озвучив юрист виконкому Григорій Денов. А Володимир Новацький підтвердив, попереднього разу анонсував приблизну дату засідання – 4-5 січня. Та опрацювавши питання додатково, було вирішено призначити сесію на декілька днів раніше. Я просто хочу объяснить. 24-й, единственный день, когда можно было, что 24-й, 24-й я был в командире, я не имел права подписывать. 23-й, я не мог быть здесь. 24-й, там дальше, там выходные, поэтому единственный день, который я мог подписать, я его подписал. 21-го числа, да, я подписал? Дальше считайте 21-го числа 2 недели. 2 недели, там считается 4-го может быть. Кто докажет ключевых? Нигде не сказано в законе. 4-го входит последний день 2 недель или нет? 4-го то последний день 2 недель. Потом вы скажете, а нет, 4-го не входит, мы обжалуем. Поэтому там юристы в области работали, облсовета, все юристы отработали до детально. Для того, что, я понимаю, вы в суд будете подавать, но для того, чтобы застраховаться, все детали отработаны по числам, по датам и никакого нарушения нет. Таким чином, навіть не відкривши сесію, депутати не подолали так зване вето. Рішення обранців від 21 грудня про надання згоди на проведення оцінки земельної ділянки, на якій має з'явитися кокос-авеню, в силу не вступило. Правоохоронці зафіксували незначну кількість порушень протягом новорічних свят. В основному южненці скаржаться на вибухи піротехнічних виробів. Наша знімальна група 2 січня вийшла на місце їх продажу. А також ми поспілкувалися з жителями та дізналися їхні ставлення до піротехніки. Подробиці в наступному матеріалі.
Фейерверки – один з основних атрибутів святкування Нового року. В цей період, за тиждень до свята, жителі активно використовують вибухові пристрої. Найбільша кількість випадків застосування піротехніки припадає на ніч з 31 на 1. Основне місце локації – це площа Перемоги. Крім того, використовують піротехніку і в дворах. Біля головної ялинки у новорічну ніч южненці збиралися стихійно. Святкової програми не було. У Южному до використання петард ставляться по-різному. В зв'язку з останніми подіями я вважаю, що це, ну, можливо, не сильно правильно. Тобто є бійці АТО, які приїжджають додому, і ці звуки можуть как бы їх, ну, от, впечатлення произвести на них. В цьому році вона дуже голосна. Якісь такі залпи, якщо можна їх так назвати, то негативно. Коли з'явилися діти, то негативно. Мені більше всього подобаються салюти, бо що вони такі яркі і дуже красиві. Я коли взриваю, це так, ну, круто виходить. Такий великий взрив. І тому мені це подобається. 2 січня наша знімальна група вийшла на місця продажу піротехніки та процесу торгівлі не зафіксувала. У поліції пояснили, що напередодні Нового року до відділу надійшло 6 повідомлень, пов'язаних з використанням піротехнічних виробів. В ході оперативних дій продукція була вилучена. При проведенні перевірки, отримуванні вищеуказаних сообщень граждан і визовів, було виявлено і составлено 4 адміністративних протоколи по статті 195.6. Торговля піротехнічними ізделіями в неустановленому місці, не спеціалізованому, скажімо так, місці. Були составлені протоколи, була ізята продукція. І на сьогоднішній день чекаємо, поки наш Южний городський суд почне роботу, для того, щоб вказаних громадян привлечь до адміністративної відповідальності. 2 та 3 січня піротехніка в місті використовувалася вже не так активно. В цілому Новий рік в місті пройшов спокійно, розповіли у поліції. Увага, розшук! Розшукується зниклий Чухненко Віталій Валерійович, який з 29 на 30 грудня пішов з дому та до теперішнього часу не повернувся. На момент виходу з дому був одягнений у куртку чорного кольору, джинси темно-синього кольору, шапку чорного кольору у білу смужку. Прохання до всіх, кому що-небудь відомо про місце перебування вказаної особи, повідомляти телефонами 073-113-0883 або 063. 4-1-1-2-9-2-7. Олів'є з фруктів та банани замість ялинкових прикрас. Як правильно святкувати Новий рік, знають посіпаки. Жовті пустуни з мультфільму «Бридки і я» завітали на новорічні ранки до Южненської малечі. Пригоди посіпак розгорталися у паркетній залі Палацу культури «Дружба». Всього акторам та творчим колективам ПК довелося вийти на сцену 18 разів. Більша частина ранків пройшла в останні дні 2017 року. Ще 4 припали на перші числа січня. На одному з них побувала наша знімальна група. Закінчилися новорічні ранки, отже, привітайте всіх, хто залишився за екранами телевізорів. З Новим роком! Дід Мороз, Снігуренька та посіпаки. Жовті любителі бананів стали цього року головними героями новорічних ранків у Палаці культури. З веселими персонажами мультфільму, як виявилося, южненські діти добре знайомі. Тож ідею бишкетників влаштувати банановий Новий рік охоче підтримали. Чому свою ялинку ви завжди прикрашаєте кульками? А чим ще прикрашати? Як чим? Хіба ж банани гірші? Що? Банани? Це були міньйони. Що ви робили? Ми робили хороводи і бігали, ёлку наряжали. Тут були міньйони, снігавики, Дед Мороз, Снігунька. Що зробили? Вони танцювали, пели, розказували стишки. Розкривали
Новорічні ранки у Палаці культури відвідують діти різного віку. Тож, щороку, обираючи персонажів для спектаклю, режисери Палацу культури звертають увагу саме на їх популярність серед малечі. Концепція нашого ранку в цьому році – це казкові герої, мультяшні посіпаки. На російській мові всі їх більше знають як міньйонів. Останні 5 років, які я займаюся ранками, ми намагаємося взяти актуальних героїв, яких знають діти різних вікових категорій, бо є герої, які люблять більше дитячі садочки, є герої більш для дорослих дітей, але ми намагаємося знайти якусь золоту середину, щоб було всім цікаво. Ролі жовтих пустунів та її господаря Грю зіграли актори театру студії «Рампа». Перевтілитися у посіпак вдалося досить легко, розповідає учасниця спектаклю. А от відіграти 18 ранків поспіль – справа виснажлива, зізнається Оксана. Я грала у прошлому році і у цьому. Це моя перша така головна роль. Так, це дуже складно, але треба впоратися, щоб стати акторкою. Ми хотіли зробити незвичайний Новий рік, як його святкують звичайні люди. Ми хотіли зробити його своїм незвичайним таким, відсвяткувати його по-інакше. І що ви робили? Ми прикрашали ялинку бананами, робили фруктове олів'є, одягалися Дідами Морозами, розважали дітей, було дуже весело. Фруктовий олів'є готовий, завдання усі виконано. Залишилося запалити ялинку. І неважливо, чим вона прикрашена – бананами чи звичайними іграшками. І, звісно ж, який Новий рік без хороводу з Дідом Морозом та Снігуренькою. Ми запрошуємо вас на справжній новорічний хоровод. У світ мозаїки южненців запрошують поринути вихованці Южненської дитячої школи мистецтв. Роботи юних художників можна побачити у арт-кафе «Кофейник». Відкриття виставки відбулося 27 грудня. Цього ж дня заклад святкував свій день народження. За традицією, авторів виставки пригощали тортом – мозаїчним. Побачити роботи та поспілкуватися з юними художниками до арт-кафе вирушила Галина Говда. Котики, рибки, квіти і один папуга. Кольорові скельці на невеликих прямокутниках та квадратах поєднані у яскраві сюжети. Мозаїка – одна з найважчих технік у декоративному мистецтві, кажуть експерти. Юні художники школи мистецтв на це не зважають і просто займаються новою та цікавою справою. Як результат – 30 різноманітних картин у техніці мозаїка на стінах Южненського арт-закладу. У мене картина «Цвіточок». Почему? Потому что мне очень нравятся цветочки такие разные. А как ты ее придумала? Я сначала подумала, нарисовала и потом сделала. Сначала я наклеивал на нее клей, а потом уже только прицеплял. И делала я рисунки с мозаики. На моей картине нарисован котенок с мамой. С мамой? А почему такое выбрали? Почему котенка держишь? Потому что котенок мое самое любимое животное. Сначала на картонку нарисовала этого котенка, а потом наклеила. А вам кто-то рассказывал, как это все делается? Ты сама знала? Рассказывала. Ирина Федоровна. Найстаршому з авторів виставки – 9 років. З особливостями мозаїчної техніки малечу познайомила южненська художниця Ірина Матушевська. З матеріалом допомогли батьки. Бачити картини своїх дітей на виставці поки що незвично та хвилююче, зізнаються рідні. Завжди приємно наблюдати за успіхами дітей. Благодаря, звісно ж, таким учителям, як Ірина Федоровна Матушевська. Огромне спасибо. Діти довольні, батьки теж довольні. І я думаю, ми цю традицію тепер продовжимо. Плітка у нас залишилась. Надіємося, що наші дітки будуть і далі радувати і нас, і вчителя, і всіх, хто приходить сюди полюбуватися на ці роботи.
«Світ мозаїки» – повністю дитяча виставка. Такі експозиції у арт-кафе «Кофейник» не вперше. Серед відвідувачів дитяча творчість завжди користується популярністю, розповідає куратор виставки В'ячеслав Слюсар. Когда Ирина нам предложила сделать эту выставку, мы сразу не сомневались, что будет хорошая выставка, потому что мы давно знаем Ирину, знаем ее творчество и были уверены, что выставка будет хорошая. Но когда мы узнали, что это выставка мозаики, мы немножко засомневались, потому что это очень сложная техника, особенно для детей это очень сложная техника. Мы не сразу представляли, как это будет выглядеть. Но все сомнения прошли, когда мы уже увидели эти работы. Выставка «Світ мозаїки» триватиме до кінця січня. І це була остання інформація випуску. Я з вами прощаюся до п'ятниці, 5 січня. На все добре.